105-й день повномасштабної війни Росії проти України на Волинському та Поліському напрямках у рамках навчань збройні сили Білорусі відпрацьовують питання створення ударних угруповань та перевіряють готовність транспортної інфраструктури для перевезення підрозділів за повідомленнями генштабу на харківському напрямку. Основні зусилля ворог зосереджує на утриманні зайнятих рубежів. Голова Харківської ОДА Олег Синьогубов заявив, що російські війська обстріляли Київський район міста. Харкова, дергачі. Уди Слобожанське та Чорноглазівка для недопущення проведення контрнаступу українських військ на слов'янському напрямку. Ворог проводить інженерне обладнання вогневих позицій у районі населеного пункту Ізюм. Водночас російські війська намагаються наступати на Слов'янськ з обох позицій навколо Ізюма, а також на заході Лиману після провалу зусиль просуватися виключно з Ізюма. На Сєвєродонецькому напрямку Збройні Сили України успішно стримують штурм у Сєвєродонецьк. Бойові дії продовжуються. Російські війська використовують масове бомбардування, щоб очистити сектори міста, перш ніж зайняти руїни, подібно до російських операцій у Маріуполі. У районі населеного пункту Тошківка наступ противника було зупинено силами оборони. Також українські сили відкинули окупантів при спробі просунутися у напрямку населеного пункту Устинівка. Українські сили відбувають атаки ворога на бахмутському напрямку. Противник вів обстріли позицій наших підрозділів в районах населених пунктів Покровське, Берестове, Золоте, – Врубівка, травневе і доломітне на Авдіївському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках росіяни завдають інтенсивні артилерійські удари по позиціям наших підрозділів у районах населених пунктів Піски, Нью-Йорк, Авдіївка, Вуглидар, Комишуваха. Український генштаб повідомив, що російські війська провели невдалі спроби контратаки на лозове та білу криницю. На східному кордоні Херсонської та Миколаївської області силами оборони ворога було зупинено. Повідомляється, що російські війська на південній Осі передислоковуються від Запорізької. Ймовірно, для підтримки оборонних позицій, яким загрожують українські контратаки вздовж кордону Миколаївська Херсонська область на південь від населеного пункту Давидів Брід за минулу добу захисниками України на Донецькому та Луганському напрямках відбито 11 атак ворога. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було знищено більше 31 тисячі особового складу Росіян. Повідомляє генштаб України.